нагороду Божа за мужність і увагу я передаю сину. Найрідніші друзі та просто ті, кому не байдуже чуже горе, зібрались, аби пом'янути наших земляків-героїв. Борців за незалежність та цілісність України вшанували хвилиною мовчання, а ще піснями і теплими словами. Емоцій не стримував ніхто. Портретів на сцені на своїх рідних дивляться герої. Одні віддали своє життя за майбутнє України під час кривавих подій Майдану, інші – в зоні АТО. Нагороди від міського голови за своїх загиблих рідних отримували дружини, батьки та діти героїв у вишиванках та зі сльозами на очах.